зараз будемо поприбираємо колічки, все зробимо. Але героїв на кладовищі Озерки місце пам'яті та болю. Тут мало розмовляють і багато плачуть. Я прийшла до свого зятя. От він лежить. Розкажіть його історію. Ну, як я можу розказати? Добра була людина. Дуже добра була людина. Ну, там дуже треба люди. І на тому світі добрі. І Юлія з Тетяною прийшли на могилу одного з загиблих своїх родичів. Це дядько. Не рідний, але дядько, який загинув на цій війні. Ну, тепер в пам'яті вони всі у нас. Ще при керуванні громади Юрієм Ключкою були зустрічі з рідними полеглих марноградських героїв. Тоді досягли певних домовленостей про те, як буде виглядати ця алея. Йшла мова й про встановлення міського пам'ятника всім полеглим. За час, що тривало обговорення, консенсус був досягнутий. Проте пані Інна продовжує думати, що у пам'яті полеглих героїв така споруда не сприяє. Я була одна з тих, хто проти. Я вважаю, що це недоцільне витрачання грошей, що треба, ну, якщо людина прийшла вже на кладовище, є можливість підійти до могили загиблого. Зараз такі часи, краще найняти людину, яка буде за покинутими могилами доглядати за ці гроші. Так що я була проти. Цього тижня пам'ятник вже встановили, його виготовили в Марнограді. Ескіз обговорювали з ініціативною групою родичів полеглих. Встановлений він так, що його видно ще з дороги. Доречно зараз це робити, чи вже треба було це передати? Та, звичайно, доречно. Всім там буде Царство Небесне. Зараз триває облаштування території довкола пам'ятника. Поруч встановлені плити з прізвищами полеглих героїв. Вільний порядок написання обраний спеціально. Були питання, чому прізвища загиблих написані не в хронологічному порядку або не в алфавітному. Ну, не хотілося б думати про те, що воно буде збільшуватись, ці надписи, але ми розуміємо, що війна триває, таке, ну, можливе. І переписувати знову всі меморіал – це, ну, недоречно. Не так давно скло на могилі Олександра Надієва тріснуло. Поліція складу злочину не знайшла. Виконавець робіт запевнив, що його вини в цьому немає. Проте ця ситуація стала поштовхом для вирішення питання нагляду за могилами на Алеї Героїв. Ми зараз вивчаємо можливість встановлення камер відеоспостереження і освітлення кладовища. Електрики там нема, але ми зараз цей вопрос вивчаємо, що можна зробити, щоб це ж кладовище, воно визначене всі як місце масового скупчення людей, тому щоб було і освітлення, і це, ну, не демаскувало територію Марнограда. На сьогодні на кладовищах Марнограда спочиває 61 загиблий захисник України, 49 з них на Алеї Героїв на Озерці.